Да. Вот коробочка на стене. Ми з Миросом косимо траву і навіть рубаємо її. Ось так і до справи. Народ, якщо ви собі це дозволяєте в містах, то у селі це не пройде. Розумієте? Тут одного типу мусор стоїть на спалення. Ну, але це не пройде, щоб ви знали. Що можна говорити про електрику, коли ось дроти і ось стовп, про який просили вже не знаю скільки сотні разів, щоб його поміняли там. Ззаді стоїть повний. І дроти просто хитаються, чуть-чуть вітер, і вже електрики просто немає. У мене зібралася людина, не знаю, що це ми маємо робити. Оце так, 14 липня. 2017 року. Хто не бачив, як літом йде дощ, будь ласка, є така можливість прямо зараз виконувати цьому. Не знаю, вроді хлопці казали, що не ліквідували наслідки, але здається, не зовсім. Ми просто хотіли наверху включити туалет по цьому. Я більш чим певний, що у них є своє пояснення, але можливо, ми щось неправильно включили. Ось да, рясно тече. Це 13 липня 2017 року. Запанує моїми браття у своїх сторонці. Ой, на горі два дубки, та схилили до кубки. Два дубки, та схилили до кубки. Шановні друзі, концерт був на виконанні двох сусідів. Капець, блин. Павла Рошика і Руслана Вуєчка. Федор. Фед за місяць. Да, да. Так що це... Прошу не відіжав. Дочі, я вас уважаю. Я знаєм. Іначе би спільний концерт не робив. Давай. Йдуть активні обговорення тем стосунків. Це внизу. Да. Тому раді цього Руслан даже смирився себе до того рівня, щоб мити і складати посуд. Це дуже неординарний випадок. Тому його треба отак. Але Руслан хоче замітити, що це не завжди так буде. Не завжди. Після такого другого не буде. Так що заробляйте собі на нос. Он сам предложив. То я просто так. Це временне було, да? Помішатися. Просто так ради спортивного інтересу. Хлопці вміють. Це таке буде. Тому що я горем. Так.
цих господарок ніяк не відірвати від роботи. Ми їх кличемо порозважати на тому озеро. Тому що наші господи... І це все для кого? Як там господин? Господин. Воно ж це нам всі господини. Господини. Господини захотят кушати. Да, от так. Вони скажуть, сестри, де ваше повиновення? Та ладно, ми вже... Перестав знімати. Давайте пройдемся, а потом ты пьешь.